інформацію у Бахмуті, зокрема про те, що нам стало відомо, що ЗСУ відбили позицію окупантів і просунулися вже у районі Бахмута. За вашу інформацію, яка оперативна ситуація наразі там? Я можу посилатися на офіційну інформацію, оскільки безпосередньо не знаходжуся сам в місті Бахмут, і на ту інформацію, яку отримую від хлопців звідти, ситуація важка насправді, і кожне просування, воно дається, я хочу, щоб всі розуміли ці. Для військових дуже важливо, щоб суспільство, знаєте, не дивилося на це просування, як на якийсь футбольний поєдинок, да, де хтось забиває голи. Дуже велика ціна завжди і великі зусилля витрачаються на будь-яке просування. Ворог продовжує намагатися взяти саме місто і намагатися рухатися по вулицях, але у ворога бракує сил для того, щоб утримувати фланги. І сили оборони, точної зброї, в тому числі хаймерси там працюють, і активна музика там працює. І штурмові бригади, зокрема, дуже стало виконують операції, завдання. Вдається все ж таки прорвати оборону ворога на флангах. Але ситуація зараз досі залишається дуже важкою. Багато хто в суспільстві таке враження, що вже думає, що Бахмут виграно. І потрібно пам'ятати, що зараз все йде до переламування ситуації. На щастя, сили оборони утримують Бахмут і йдуть проти. Пане Андрію, я тут ризикну з вами не погодитися. Мені здається, що після ось цих місяців оборони, після місяців жахливих втрат українських, після, ну, принаймні, численних розмов із українськими військовими, які на цій ділянці служать, ми розуміємо величезну ціну, і ми розуміємо, наскільки ворог і підступно, і невпинно тисне, як багато сил російських було кинуто туди, тому ейфорії навіть через істерику російських воєнкорів, мені здається, в українського суспільства не виникає, і зрозуміло, що найімовірніше тут можуть бути якісь інформаційні атаки і спроби створити таку інформаційно-психологічний тиск і на українське суспільство теж. Але хай цей тиск повертається проти них самих такою серйозною зброєю, хай вони самі і російське суспільство страждають від їхніх в оцих якихось злих діянь. Пане Андрію, а от коли дивитися зараз на карту взагалі фронту, як ви гадаєте, які ще ділянки, крім Бахмута, мають на поточний момент найбільше значення і за чим ви стежите найважливіше? Авдіївка, Вугледарський напрямок, безперечно. Тобто і Мар'їнка. Ворог зберігає спроби певних штурмових дій Мар'їнка, Авдіївка. От, і знову ж таки, але ворог відчуває, знаєте, говорили про снарядний голод у Бахмуті, що було цілковитою неправдою. Якщо сказати про Авдіївку і порівняти те, що там відбувається зараз, порівнювати, наприклад, з різницею на місяці два, на три повернутися назад, то відчувається, що у ворога дещо зменшилося, очевидно, зменшилася кількість саме БК для такого безперервного вогню, який був раніше. От, і Вугледарський напрямок, де ворог замість того, щоб наступати, вони ж там грозилися дуже сильно, що вони підуть на штурм Вугледара. Зараз ворог сидить в обороні в Микільському і в Павлівці і думає лише про те, як втримати ці позиції, щоб не посипався їх фронт там